Загострення на передовій триває. Вранці з гранатометів обстріляли Щастя. По околицях Маріуполя гатили з мінометів та артилерії 122-го калібру. А також вдарили по Мар'їнці і Водяному. За понеділок на фронті зафіксували понад 80 порушень режиму тиші, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Під вогнем опинилися більше 40 населених пунктів Донбасу. Не обійшлося без втрат. На сідок обстрілів двоє українських військовослужбовців отримали осколкові поранення, несумісні з життям. 12 військовослужбовців отримали поранення різної ступені важкості та знаходяться у лікувальних закладах. Шестеро отримали бойові травмування.